І у нас є багато що вам показати, чим поділитися, тому що це все важливо. І я навіть не знаю, з чого почати, але точніше знаю. Просто, просто 2.13. Це я от виписую хронометражі. Я, напевно, ми будемо говорити про Харків, що там відбувається зараз. Ми будемо говорити про трасу Лисичанськ-Бахмут, очевидно, це дві основні події за цю добу. Так само прильоти по Запоріжжю. І добре, що це всі новини негативні, які є. Зараз дуже гаряча стадія. Ганна Маляр, це заступник міністра оборони, сказала, що якраз найжорсткіші бої зараз відбуваються на Сході. Це Донецька і Луганська області. Але все одно не треба втрачати пильності і розуміти, що ворог може вдарити куди захоче, тому що в них є якась певна кількість ракет. І, скажімо, в іншому вони дуже слабкі. И Харьков прямо сейчас подвергается обстрелу и артиллерийскому. И у нас якщо в тебе є матеріали, да, давай, маленькое, скажи, короткое куди? видео до 42-е. 42? Да, вот как прямо сейчас прилетело. Не прямо зараз, тому що ми не пару показуємо те, що часов прямо назад, зараз. да. Так. Пару часов назад, пару годин Це не опубліковано. коригування вогню, тому що багато хто нам Так. дорікав постійно, а що ви собі дозволяєте публікувати. Вже після пару годин, якщо це є в офіційних джерелах інформації, це можна показати. Насправді, так, я такие видео стараюсь брать там со Збройних сил України, СБУ и так абсолютно далее. точно, з офіційних точно джерел так. інформації. Вот это город. Ну, только що їбануло, блядь. Хорошо, хоч не в людей. Ну, хорошо, хоть и до вас не попало, Коля. Так що такі діла. Короткий. В общем, просят оставаться в укрытиях. А прямо сейчас, по крайней мере, 5 минут назад я видела напоминание о том, что подвергается не только ракетному, но и артиллерийскому обстрелу Харьков. Причому, що наші війська відсунули ворога, нібито далеко, але все одно, тож розслаблятися сенсу ніякого немає. Ясна річ, що в мене є, просто дивлюся, 7 обстрілів, 7 осіб постраждали, 4 загиблих, це 15-18 було. Як би ти те не крутив і не хотів би, щоб це скінчилося, це не закінчується. І треба бути максимально обережним. Якщо ви можете виїхати з зони фронту, то, будь ласка, зробіть це. І я нагадую, що у нас є Харків Help, це такий сайт. Є цілий ролик у нас. І я покажу ще один слайд для вас, для того, щоб можна було підтримати волонтерів у Харкові. Це Олексій Маслов займається цим. Я, в принципі, шерю лише те, що якщо я людей знаю особисто, і для того, щоб бути переконаним і впевненим, що це адресна допомога, яка прийде за адресою без шахраїв, тому що все решта може бути шахрайством. На жаль, воно теж під час війни існує. Якщо у нас є ролик Харків Help, будь ласка, можна його поставити, якщо він під рукою є. Так. Ясна річ, що ми не можемо осягнути неосяжне. Є ще в Одесі, є ініціатива теж волонтерська, це допомога медична в першу чергу, тому що Максим Гребенюк, він медик. І в першу чергу, власне, це його всі реквізити. Він звітує на Фейсбуці. І якщо ви можете допомогти, власне, для збирання чого? Все, що стосується медицини і захисту військових. Ось ви бачите реквізити. Будь ласка, якщо ви можете допомогти фінансово насипати, то було б добре. І я, власне, за цих людей
Це фактичне поручительство, тому що я їх особисто знаю. Але далі у нас буде більше різних розмов, ясна річ, тому що новин вже їх, здається, озвучили. Харків, Запоріжжя. І траса це у нас блокпост, картинка 45. Та, там перемінний успіх. Та, тобто московіти наступають, беруть під контроль трасу Лисичанськ-Бахмут. 45-та картинка, будь ласунька, от вона. І ви бачите цю трасу, вона жовтою, не червона оця, а жовтенька. Та? І вони ніби до неї просунулися, але їх там розфігачили повністю. Там, де вони намагалися встановити блокпост. І це хороша новина, що наші все одно тримають оборону і не дозволяють поставити там якийсь контроль. А зараз буде історія про те, як вони у нас крадуть минуле і майбутнє. І це буде окремий, можливо, етер, ще особливий. Ну, те, що ми з тобою слухали, відео, так? Да. Ви там можете почути, і навіть в чаті можете написати, а яку ж мелодію ви там почули, якщо вона вам знайома. Тому що у нас з Оленою, скажімо, у нас тут челендж свій. В неї є мала донька 9 років, Марія звати. Марія. Яка вчить українську мову, яка живе тепер в Україні і досить вдало вчить мову, яка мене малювала з хвостом у вигляді вовка, так я розумію, так? Вовк. Так. Але в неї улюблений є мультиплікаційний персонаж, хто? Губка Боб. Губка Боб. Я кажу, добре, що не Чебурашка. Ну, це сьогодні було, зранку. І потім Марія питає Алену, каже, а хто такий Чебурашка? Ну, це для розуміння, наскільки серйозний цивілізаційний розрив вже відбувся, і це добре. Тому що краще не знати, хто такий Чебурашка насправді. Абсолютно. Мы с самого начала ее не втискивали в тот контент. И я прям рада, что она это ничего не знает, ни Чебурашку. Вообще, ну погоди какие-то из нашего детства. Потому что нам все это надо в себе давить, а ей просто это не надо. Ти знаєш, ну тут були люди, які от в цій хаті були, які з Києва, і вони, там інша Марія є, теж Маша, яка дивилася, ну погоді, якраз. Ну, постривай. Я кажу, можна дитину, от не пхати в дитину це, і от Маша і Медведь, оце от все. Ви ж самі, в принципі, закликаєте русський мір, іди сюди. Тому що це все зовсім з іншої цивілізації. Для чого? А там 4-річна дитина. І це знати, я переконаний, що не треба, але це ж не моя дитина, я не можу встановити. Так. Власне. Так от, історія про те, скільки в нас накрали вони ці пацюки, свинособаки, яких називає Ден Борисович. Зараз я увімкну трансляцію для того, щоб бачити вас персонально. Там я причому буду під власним ім'ям, ви зверніть увагу, якщо що, то я буду банити. Але не всіх, а лише тих, які є порядними людьми, не буду банити. І, власне, тепер буду читати ваші коменти, що ви там впізнали, можливо, з цієї музики, тому що це українська пісня, насправді. І це відео у нас яке? 49-те. Так. Тож слухаємо красиву українську пісню. Якщо ви там щось впізнаєте, напишіть, будь ласка, в чат. В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені 17 минало, весною як сади цвіли, я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрами жили. Як я садила айстри білі, то ти повів мені
кохання, з тих пір душа моя болить. Як проходив мимо двору, я задивилась на твій сад, стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. Так от ми знову зараз будемо про контексти, які я дуже люблю. Берете, заходите на Вікіпедію і дивитеся. В моєму саду Айстри білі. Це пісня, яка була популярна до 60-х років в Україні. Війшла у збірник в 61-му році. Леопольд Ященко, якого я особисто теж знав, це диригент хору в Києві був. І, власне, українські народні романси. З'явилася вона у збірнику, ця пісня з нотами, все в 61-му видано. Але в 60-х роках 20-го сторіччя у мелодії пісні з'явився автор Терентьєв. І пісню назвали «Вот кто-то з горочки спустився». Ви впізнали цю мелодію, я дивлюсь. Так. Але це не їхня пісня. Так само, як і «Ой, мороз, мороз, не морозь меня» в тому числі. Вот я узнала об этом только сегодня. Спиженная культура, вся. Тільки сьогодні дізналися? Вот про эту песню, да. Про цю? Про цю. Так є Это цілий ты мне показал. Я ще не все показав. І потім я буду так частково видавати. От скажу, ой, мороз, мороз, не морозь меня. Це українська пісня, вона потім була перелицьована. Так само, як і, я вже говорив неодноразово, «Дим сигарет з ментолом». Тому що це група Ненсі, вона з Полтави, і не дивно, що вони і вкрали мелодію. Тобто це «Твоє плаття з ситцю» пісня називається. І там є такі слова, що «А я знайшов другую, хоч не люблю, але цілую». Є ці слова в цій пісні, от, в оригіналі. Це будемо розбирати отак от день у день, для того, щоб повертатися до джерел. Не лише ж Михайлом Поплавським нам жити, правда? Так що уявляєш собі, от обсяги Виявляю. поцуплення і цинізму. Тобто я так розумію, ну я не знаю, якщо вже ну погоді, то вони хоч не вкрали музику, хоч лишили слова. Касів ясь, канюши, ну пам'ятаєш же? Помню, Так. пам'ятаю. Так. Так все же так. Так все же там такое. А просто оно копируется, автомат. Ну чого, Там, мені я не ж знаю. подобається, знаєш, завіруха, метель завіруха. Ты послухай меня, ты послухай. Я сейчас чувствую себя такой древней, что я все это Чому? слышу. Так це я себе. Ні, Ну, так так я ми- завтра буду себе древнім чухати, тому що мені 49 років завтра. А вам завжди буде 18. Так. Так що враховуйте, що у нас покрали, і не забувайте, а де лічильник? От, Дмитро, от де, я запитую, де лічильник? 103 190. В Так, людей культуре не підписалося. хватало стырить столько унитазов. Вот они это и делают. Стырено все, абсолютно все. Понимаешь, вот ведь куда ни копнуть. Вот сейчас я там узнаю про музыку. Я знала там, прости, спиженные какие-то с групп Давай западных. намагаємося не матюкатися. От, Хорошо, не буду, простите. Да. Намагаємося. Але це не точно. Не обіцяю. Окей. Я знала какие-то варианты там западных групп в так называемом российском рок-н-ролле. Но вот это я не знала.
Сколько нам открытий чудных, сколько еще их будет. Це ти вже Пушкіна, так? В принципі. Ну, цитуєш. простите, больше не буду. Нічого буває. Ну так У это всіх же, это, буває. вот так оно же лезет древность этим. Поэтому... Так. Так, значить, що мені треба показати? Мені треба показати. Ну, для того, щоб розуміти, замок Сфорца, так, йдемо туди. Це в Мілані, якщо хтось не в курсі. І Московський Кремль. Я вже пояснював цю всю історію, контексти, що Московський Кремль. Кремль – це, в принципі, ознака того, що ви підлеглі Орди, тому що Кремлів не було ні в Україні, ні далі в Європі. Кремлі з'являлися там, де були хто? І тут я хотів би звернути вашу увагу на Кремль. Ну, ви знаєте, оці зубці, та, прекрасно, от Кремлівської стіни, це там у них, ну, в Московії. І якщо ви не знаєте, то такі самі зубці, вони були притаманні от культурі Венеція і Італія, це якраз це в Мілані, якщо ви не знаєте. Тому що архітектором Кремля, от з цими зубцями, якими вони так пишаються, насправді був італійський архітектор. Уявляєш? Ну, для того, щоб величіє. Яке величіє? Вам все це дали, подарували, ви це вкрали і так далі і тому подібне. Або купили. Так що тут не треба захоплюватися ні в який спосіб геть зовсім. Так, а поскольку нация, ну так называемое, да, сообщество, назовем их так, людей, в целом невежественно, то можно втирать все, что угодно, по большому счету. Вот в целом на эту невежественность. Они же не знают, что там в Милане, они не знают, что там в Украине. Вони то знають, що в Мілані, що там є торговий центр, де можна купити Гуччі, Прада. Ну вони це знали, поки могли їздити. І там ти в Мілані там проштовхнутися фактично неможливо було, там всюди москалі були присутні. Це якраз де на головній площі, де собор Міланський, та дом, і там, де в Берлусконі якийсь там протестувальник кинув в нього власне цю модель цього собору і розсік йому там його баштан. От власне. Ну так, але там поруч є торговий центр, де москалі просто не вилазили. Гуччі, Прада, тому що, ти можеш собі уявити. Ну, это те, которые выезжают, могут купить. Ті, хто їздили, тому що я з ними завжди там переконався, в Мілані був не один раз. Мілан мені, я не можу сказати, що це, я в захопленні від Мілану, мені більше подобається Рим, скажімо. Але все одно Мілан, він такий. І, власне, те, що я розказую, це ж історія, яку треба просто знати контексти, тому що вони пишаються, як правильно пише Тетяна Деревенко, каже, в Мілані хоч красиво, а там криво побудовано, там правда криво побудовано. Якщо ти була в Москві, напевно, так? Не раз. Очень давно. Ну, була. Я теж давно, але я Последний звернув раз, увагу, да, в що ці 11 году була, вежі так. Московського Кремля, Лежала. якщо на них подивитися уважно, оці от вежі, вони ж криві. Ну, Спаська вежа Кремля, вона крива. Тобто оце все херня, яку там набудували, воно криво зроблено, розумієш? Мало того, цей Кремль був білого кольору. Чому там Москва була білокам'янна? Тому що потім пофарбували на червоне. З якоюсь метою, я не знаю. Насправді вона побудована це з білої цегли. А ты знаешь, что они себе такой отель в Турции построили? Ты видел такой отель в Турции? В Туреччині? Так це ж вони, ну і в Китаї теж вони зробили і роблять таке. Вони з метою заохочення цих от туристів, у яких везде Ніжній Тагіл. Ну а що ти хотіла? Ти розумієш, от я вже говорив про цю різницю поміж нами і московітами, коли ти їздиш, а в тебе ж була туристична компанія. Так. Это первое, с чего я просто ржала, лежала на столе, как вчера. Когда я увидела этот отель в Турции на картинке, я просто упала. Прости, но это же надо там ехать в какую-то страну, вместо того, чтобы познавать культуру, это же надо, так там российский капитал есть какой-то, я специально изучила. Это же надо построить вот такой же мини-Кремль и ходить там в трусах и радоваться своему величию. Я тобі там, більше я скажу. Шарм-ель-Шейху, яке місто в принципі не існувало, тому що там міста не може бути, там пустеля. Якби не Ізраїль, який колись захопив Сінайський півострів, і він там, в принципі, Ізраїль і збудував перші готелі.
на Сінайському півострові. Потім, коли вони звідти пішли, подумали, нафіга нам ця пустеля, і лишили Єгипту. Ну, це була частина мирної угоди, щоб Єгипет більше не нападав на Ізраїль, вони в такий спосіб нейтралізували. Але вони відвоювали весь Сінайський півострів, там, де гора Мойсея, власне, там, де Шарм-ель-Шейх. Так вони збудували перші готелі. Тепер в Шарм-ель-Шейху це штучно утворене місто на Амабей. Ну, тобто це називається Затока Акул. Бухта, Шарм-Бей. по-моему. Ну так. Так. Мгм. І там є нічний клуб СССР. Там Ленін намальований. Ну, був. Потім уже єгиптяни вони ж дуже швидко підлаштовуються. Я колись, коли був там останній, в 19-му році, якщо я не помиляюся, чи в 20-му, там не було московитів, і вони дуже швидко перелаштувалися, і тобі офіціанти в готелі, коли приносили їжу, говорили «Слава Україні!». Да, я І бачила. музика там вся була на пляжі, тобто таке враження, що ти виїхав в Херсонську область, я перепрошую. Зараз, от бачите, навіть в Херсонську область виїхати не можемо, і в Запорізьку. Але, і ти такий, нормально. Тобто це все важливо в контекстах, вони просто підлаштовуються. І за це докоряти їм сенсу немає, тому що вони не перебувають в контекстах, які нам притаманні. Тому що в мене був сусід по блоку в гуртожитку, коли я навчався на журналіста. Нас переселили, це колишня була вища партійна школа, і туди переселили міжнародників і журналістів. У мене був палестинець, господи, як його ж звали? Ну, дуже типове ім'я таке арабське. Ібрагім. Махмуд Ібрагім. Ібрагім. Він з Палестини був. Я заходжу до нього в кімнату, він собі вирізав такі, типу, 2 рушниці і Ленін. Я кажу, Ібрагім, що за хуйня? Ти що, великий чоловік? Кажу, знаєш що, великий чоловік? Ти хочеш цього великого чоловіка, то їдь собі в Палестину і там живи з цим великим чоловіком. Ну, він був засранець. Там є теж особиста історія, коли... Ну, уже понятно, что он был засранец. Ну, У него же Ленин висел. І Що нормальний чоловік. Так, і він, там була душова кабіна, де він почав збирати там посуд, брудний посуд. Отака гора, і ти не можеш просто прийняти душ. Туалет теж він засрав дуже швидко. А у нас був інший там араб з Лівана. Я кажу, ти можеш мені написати арабською, що будь як вдома, але не забувай, що ти в гостях. Він, ну окей, написав. Я взяв маркер такий червоний, який не змивається водою, він такий серйозний. Це 93-й рік, напевно. І написав на кахелі, значить, в туалеті, що те, що мені, власне, ливанець написав. А Ливан, це треба нагадати, це колишня французька колонія. Так. Він був інвалід, він на милиці ходив, менше з тим він написав. І я такий зранку чую галас. «О, мене хочуть убити, мене хочуть убити, я узнаю почерк». Кажу, Ібрагім, а що там таке? Каже, написано «Здохни, сука, козьол». Розумієш? Так що це такі от особисті історії для розуміння контекстів. И Так. все взаимосвязано. Ленин и засранный туалет – это всегда взаимосвязано, друзья. Палестина. Это жизненно... Палестина. Це для розуміння контексту, в яких умовах Так. зараз є Ізраїль, який нам не надає Так. зброю і забороняє постачати нам зброю. Каже, тільки оборонну і тільки от все. А от спайк вам не можна. Заборонив же ж Ізраїль. Я такого сирийца встречала, о котором ты сейчас рассказываешь. В Беларуси их много. Весь западный мир затонет, и они с Россией останутся. Страшно смотреть. Вот так. Так. Але у нас є іншого багато матеріалу. Кстати, давай, кажи. да, если ты не против, вот сегодня тоже... Я взагалі ніколи не так. проти. В плане дерусификации в Украине происходит массовое переименование улиц и других объектов. Сейчас появилась новость, я увидела ее. Уполномоченный по защите государственного языка Тарас Кремень и ведущее учреждение Национальной академии наук составили предварительный список выдающихся украинцев, в честь которых можно было бы менять географические названия. Как отмечается на сайте языкового омбудсмена, персоналии из списка сделали определенный вклад в развитие и утверждение украинского языка как государственного. И называются такие имена, несколько я приведу. Олесь Гончар, Иван Дюба, Иван Драч, Левко Лукьяненко, Евгений Маланюк, Валерьян, могу неправильно фамилию назвать,
Підмогильный. Підмогильний. Так, Александр Пономарев, Василь Симоненко, Василь Симоненко, Симоненко, Василь Василя Стус. Симоненко. Ну, в общем, много. И предлагается в свободном, открытом режиме украинцам предлагать. Ну, ти розумієш, що там є Свої. все ж таки це суперечлива історія стосовно там хочуть позбавити проспект Бажана є в Києві. Та? І от здавалося б, Бажан, що його теж кіл, оскільки це радянський письменник, то позбавитися і так далі. Тут суперечлива тема, тому що багато хто був змушений писати оди от, радянській владі, тому що по-іншому вони не могли існувати. Де-факто у них там є і власне творчість суперечлива. І тому тут так от з розбігу, з розмаху там когось звеличувати. Ясна річ, що були люди, як там, не знаю, як Стус, той самий, там, де адвокатом був Медведчук, ніби адвокатом, та на цьому процесі це було фактично вбивство Стуса, який, ну, власне, стійка людина. Ну, хтось прогинався, тому що Олесь Гончар теж трошки прогинався, як і багато інших письменників. Багато інших письменників було зараховано до революціонерів, там ту саму Лесю Українку чомусь і Івана Франка, які до радянської влади не мали ніякого відношення. Франко взагалі був громадянином не України. Якщо виходити з логіки там Данила Яновського, то Франківськ, Станіславів це якраз зовсім тоді була не Україна. Мається на увазі політична карта. Ясно річ, що там були українці, і це Україна була в національному аспекті, але політично це була інша держава, громадянином якої був той самий Франко. І тут у нас може бути дискусія з Олексієм Бобровніком, який заперечує необхідність дерусифікації, скажімо, що лишити вулицю Льва Толстого. Льош, я все розумію, ну якого хуя, типу, Лев Толстой має відношення до Києва, з якої радості. Я готовий до такої дискусії, ясна річ, і там метро Льва Толстого. Чого раптом Льва Толстого? Тому що так назвали. Ні, це так не працює. А от український контекст, він якраз для дискусії, це, як знаєш, знову особиста історія буде зараз. Бо я в Мінськ їздив часто і любив Мінськ, і я потрапив в музей Максима Богдановича. Є такий. Є такий, так, але в Україні мало хто знає, що такий був. Хто такий Максим Богданович. Тобі тут ніхто не розкаже. А я з'їздив, сходив в музей і приїжджаю, у нас був викладач Веркалець української літератури в університеті. І тут раптом тема Максим Богданович. Я кажу, можна я розкажу? Я почав розказувати. Він каже, звідки ти це знаєш? Кажу, ну тому що я був в музеї. Так, і це треба теж розуміти контексти, тому що Максим Богданович це один з, ну, в принципі, великих людей Білорусі, яких белорусов треба знайомити радше, ніж нас. Ну, уже более-менее знаю. Тем более последние годы, как это ни странно, всяких там Горьких переименовали именно в Богданович. Ага. Удивительно, как это вообще случилось, мы даже не поняли. Тому що він же з їхнього розуміння нацист. У Луки был странный шизофренический момент отхода от попытки отойти и сделать вид, что он отходит на Запад, и в такое национальное русло появились надписи на мове. Вдруг, проезжая мимо вокзала, я увидела большой щит «Беларусь – это Европа», даже потерялась во всем этом. Ну, в общем, у него это был 18-19 год, такой странный какой-то кидок в голове. Вот. И вот были переименованы у нас площадь. Ну, давайте вулиці. ми в контексті будемо заходити і далі в етері. Ви для цього підпишіться на канал Міновіта онлайн, так само підпишіться. І вподобайка, донейт українському війську, потім нам. Не забувайте про нас, бо ми намагаємося бути хорошими. І, бачите, мало матюкаємося. Зараз, ясна річ, що новини від Назара Задарія. Слава Україні! В етері новини 26 травня, четвер. На календарі бої на сьогодні досягли максимальної інтенсивності, розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Далі вона розповіла, що ворог штурмує позиції наших військ одночасно на декількох напрямках. Попереду нас очікує надзвичайно складний і тривалий етап боротьби. Треба зрозуміти, що це війна і, на жаль, втрати з нашого боку неминучі. Збройні сили України знищили московицький блокпост на дорозі з Бахмуту до Лисичанська, розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Цитую: було чоловік 50, їм навіть вдалося закріпитися на якийсь час, навіть якийсь блокпост поставили, але це був ситуативний успіх. ДРГ там частина залишилася уже навічно. Блокпост розбитий, їх відкинули. Трасу тепер не контролює російська армія. Проїхати по трасі навіть не лотерея 50/50, а вже 80/20. Доїхати з Бахмута в Лисичанськ колосально складно, наголосив Сергій Гайдай. Над Сумами сьогодні опівдні наші сили протиповітряної оборони збили ворожу ракету, повідомив у Телеграм Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Окупанти не полишають обстрілювати Харків. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілів 7 людей постраждали. На жаль, 4 є загиблих. Інформація уточнюється. Про це в Телеграм розповів Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Ну а міський голова Харкова Ігор Терехов розповів детальніше про обстріли міста. Дорогие харьковчане, сегодня в Харькове громко и опасно. Вражеские войска опять обстреливают наш город. Есть раненые и, к сожалению, погибшие. Я призываю вас находиться в безопасных местах, подвалах, убежищах, на станциях метрополитена. Мы не будем останавливать движение поездов метро, но выделим специальные сектора, где вы сможете разместиться и пережить бомбардировку. Просьба к тем людям, кто будет укрываться на станциях метрополитена, быть аккуратными и осмотрительными. Сейчас самое важное – сохранить жизнь. Будьте осторожными, берегите себя, берегите свою жизнь. Московити будують вже 3-ю лінію оборони на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, розповів в етері Крим Реалії представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Причіпні саморухомі гаубиці FH-70 калібру 155 мм уже нищать ворога на передовій. Навчений екіпаж може робити до 6 пострілів за хвилину, тобто кожні 10 секунд летить в орка московицького окупанта снаряд 55-мм високоточний. В чому особливість цієї гаубиці FH-70? Там є власний двигун від Volkswagen об'ємом 1700 кубічних сантиметрів, який живить гідравліку гармати при переведенні її в бойовий стан або згортанні. Крім того, цей двигун дозволяє FH-70 переміщуватися самостійно, без тягача на дальність до 20 км на низькій швидкості. Тобто FH-70 причіпна, але все ж таки саморухома гаубиця. Не можемо прибирати ногу з педалі газу. МЗС Британії застерегли союзників від спроб утихомирити Путіна. Далі зацитую Ліз Трас, міністерку закордонних справ Британії. Агресію Росії не можна вгамувати. Її треба зустріти отак, силою. Ми не повинні допустити розвитку затяжного та все більш болючого конфлікту в Україні. Ми повинні бути непохитними у забезпеченні перемоги України за допомогою військової допомоги та санкцій. Тепер ми не можемо прибрати ногу з педалі газу, заявила Ліз Трас. А ілюстрація оця була, що ви бачите, це Максим Паленко. Так, дякую. За ВДВ, тобто ПДВ українською це буде, повітряно-десантні сили Московії від початку вторгнення в Україну брали участь у кількох серйозних тактичних провалах. Йдеться у звіті розвідки Міністерства оборони Британії. Серед таких
провалів у розвідці називають спробу наступу на Київ через аеродром Гостомель у березні. Наступання на Ізюмському напрямку теж застопорилось з квітня, а також нещодавно невдалу переправу через річку Сіверський Донець. І, до речі, за даними New York Times, там полягло щонайменше 400 військовослужбовців Московицької Орди. Доктрина Російської Федерації передбачає участь ПДВ, тобто цих ВДВшників, у найскладніших операціях. Десантні війська чисельністю 45 тисяч осіб складаються здебільшого з професійних контрактників. Члени цього роду військ вважаються елітою та отримують додаткову оплату. Ну а про елітні війська Олексій Бобровніков та Микола Фельдман розповідали сьогодні, як вони отримали по шиї дуже серйозно їхні елітні війська. Можете послухати, передивитися попередній ефір на підтвердження даних Міністерства оборони Британії. У розвідці ще кажуть британські, що неправильне використання ПДВ в Україні показує, як значні інвестиції Путіна в Збройні сили за останні 15 років призвели до дисбалансу в армії. Ну, ми можемо, в принципі, зараз і подивитися, в що там вкладався Путін, цей цирк з конями. Дивимось. Курва, в нього в руках нунчаки були. Ви бачили ці нунчаки, сука? Ніндзя недоділений просто. Жива піраміда. Що там ще було? Пляшка об голову. Ну, це їхня така коронка дебільна. Ну, правильно, там ж дебіли. І що? Бродячий цирк, мені оце здалося, це все, що ви зараз бачили. Бродячий просто цирк, який уїхав на гастролі. І що, як кажуть, їбіть їх хор. А про хор ми далі будемо говорити. Там Зеленський згадував, до речі, цих харістів. Російська влада ухвалила показове рішення. Вони дозволили брати на контрактну службу людей старшого віку, тобто молодих. Їм уже не вистачає, але бажання воювати все ж таки зберігається. І оцей член недобитого хору, заступник міністра оборони Московії Панков, пояснював громадськості своїй широкій і недолугій про підвищення граничного віку укладання контракту для рядових та сержантів. Тепер вік там складається і до 50 років аж, і, словом, дивимось його виступлення. Можем брать граждан Российской Федерации и иностранных граждан на военную службу по контракту до 50-летнего возраста. А так то похуй, целофану на всіх вистачить. Берем бурятів, сліпих, глухих, заблудівшихся по житті, збитих льотчиків і наркоманів, уйобіч дефіцит, особливо лісних уйобіч, косолапих, а також моральних уродів. Давайте всіх, кого не жалко, а не жалко нікого, бо жалко у пчолки. Імбіцили є, давайте ще. Ніщебродів давайте. Оце ж бо кістяк великої руської економіки. Схему через Білорусь розмутили. Стиралки імпортні, унітази, електрочайники. Які там санкції? Беушні стрінги, прокладки, свічки анальні. Все в дом, все по ізбам. А як же ж без алкашів, запойних і начинаючих? Ох, мої любимки. Речь идет вот о какой категории военнослужащих. Это на самом деле правильно. В Білгородській області Московії випустили шоколад Альошка. Альошка на честь хлопчика, який вітає військових. І ви бачили, що того бідолашного хлопчика, ну це над дітьми, вони там так ще знущаються своїми Альошками і темним шоколадом. Це так якось, навіть це, бачите, зображення танкіста. Це чебурашка оця, яка тут зображена. Це танкіст, чорний шоколад. Так, чорні вони в танках своїх сидять, ці
танкісти горять дуже яскраво. Всі це бачили. Тепер наші гаубиці 155-мм є, які це з кращим запалом роблять. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам! Ми тут сиділи, ясна річ, що як і ви всі реагуєте на творчість Назара. Альошка, шоколад. А чого він не бурят? От, треба малювати вже як було. Бурят треба намалювати було. Ты знаешь, Алёшка Бурят. мне страшно сказать, что эту идею не стырили в Беларуси. Там уже был Алёшка. Еще год назад. Що страшно сказати. Но он, правда, выглядал так, трохи инж. Такой, на Аленку был больше похож. То ли Алёшка, то ли Аленка, неважно. Ну, Трансвеститы Алёшка, тоже люди. Алёшка был, да. Все ясно. Не такой дебильный, но дебильновато. Был. Ні, ну він має бути бурят, ну за логікою. Там За логікою, просто якщо так. чорний шоколад уже, ну якщо так іти за повною логікою. Правда, Назар по-іншому це інтерпретував, так? Вони чорні сидять в танках, це все правильно. Так, у нас купа всяких є відосів, які треба дивитися, та от це 66-й собі записую. Ну, Але що? ну, я могу пока зачитать Кого? новости. Новини? Так от тільки що ж новини були. У тебе ще є додаткові? Ну давай. Не совсем новины. Я Кидай мне. свою любимую Новины. Це новины. для роз- Да, для разумения, это розуміння. по-белорусски, поэтому я скатываюсь Білоруською новини це Новины. новини. І тому Алена, вона завжди каже новини. Так что не обессудьте. Ну, нормально. Так, ну это моя любимая тема по поводу Германии, газа и так далее. Я просто прочитаю новость, которая появилась сегодня в Deutsche Welle. Около 500 миллионов евро в день платят по-прежнему европейские покупатели за нефть из России. По данным концерна Wintershall-D, по-моему, имеющим опыт работы в РФ, эти доходы составляют до 1/3 российского бюджета. И в этом году Россия получит до 100 миллиардов, что совсем не меньше, чем в прошлом году, и даже больше. И был же сразу опубликован список еще компаний, которые платят, а некоторые даже в российских рублях, до сих пор Газпромбанку. И все эти компании, как обычно, Венгрия, Германия, Франция, Италия. Що це за звуки? Що це за звуки, я запитую? Ви можете, ти можеш виключати мікрофон, Дім? А де це звуки? У нас? У нас таких звуків нема. Може, що Ні, мені? не ти. Ні, ти, Елена, мені подобається. Знаєш, що одразу відчуття провини? У вас, Не, это просто, Вам- просто техника для меня сильно мало знакомая для Ні, начала. білоруси, ви на червоне стоїте на переході, якщо жодної Ну то машини не я, немає. ні. Вже навчилися, так? Ні, я такою не була. В мене що? Ні, в тебе нічого. Так, є прекрасне відео, воно просто прекрасне, як, ну, ми не втрачаємо гумору, і як наш українець повернув ракету на Московію. 23-те відео, воно ще було зранку. Ну, не завадить подивитися ще разочок.
Звідки, блядь, прилетіла туди і уйобую? Так. Тут пишуть, мабуть, газ, не нафта. Енергоносії. Одним Енергоносителі, словом, так, Яка так, різниця? Ну, тобто, в принципі, не можуть вони собі відмовитися від задоволення енергоносіїв. Ну, це ознака така є. Я просто не знаю, що тут говорити. Давай зробимо зараз квест, тому що мені писали тут, чого ти ходиш тут, кіт? Якийсь котячий патруль. Та? І собачі. Ну, я думаю, Котячі. що більшість, ні, не собачі, у нас котячі. Собаки тут прийдуть, ви побачите, якщо Ну, прийдуть. От давай ти будеш вгадувати, чий це вірш, тому що там уже в коментах наваляли про автора цього вірша, і ми якраз обговоримо зміст в такому випадку. Я цей вірш, ясна річ, що знаю зі школи. Купаловський будеш читати? Ніт. Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю. Він живе, він ще не мер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло, в гріб його ще не звело. Він не мер, він ще живе, хоч від 1000 літ родився, та ж вчора розповився. І у власній силі ідеї простується, міцніє і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться й завзяття, не ридать, а добувати, хоч синам, як не тобі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, іде в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов вогень, розвидняючийся день. 1880 рік. Не знаю. Ну, давай. Давай пограємо, як Ден Ні. Борисович колись був ведучим Ні, програми не «Перший знаю. мільйон». Ну, хто хоче бути Дима, мільйонером. подскажи. Ні, давай не підкажи. Ні. От наші глядачі точно це знають. Ну, так І не я підглядай знаю. в чат. Можно подглядать сейчас. Не, там нічого нема. Дима, давай. Що Діма? Ні. Що тут Діма сам не знає, хто це. Так і я не знаю, ну скажи. Дмитро, я от думаю, що він може і не знати. Ну скажи. Іван Франко. Ну вот я могу тоже не знать пока. Що ти знав? Так, і тут кажуть, що він був соціалістом Франко. 1880 рік, і що це соціалістичні ідеї. Де ви побачили? Ого. Це от йому потім переписали, його записали в революціонери. Ну, через цей вірш «Вічний революціонер». Дух, що тіло рве до бою. А я объясню, как это вижу я. Ну, Мы все несем, я как человек, который прошел радянскую школу, могу сказать, что мы все несем вот эти штампы, которые нам навязывали в этой радянской школе. То есть очень много классиков, реально замечательных, там, украинских, белорусских, которых совок брал на вооружение то, что надо, определенные вирши. Но ты согласишься со мной? Да. И по-своему интерпретировали. И многие остались с этими штампами в голове. А если читать это отстраненно, без советских штампов в голове, то видится все совсем иначе. Это не только касалось белорусской литературы, украинской, касалось в принципе мировой литературы. Они в Шекспире могли найти социалиста, они могли найти социалиста где слухай, угодно. ми тепер нацистку знайшли в Астрид Ліндгрен. Я Во. ж про це ж говорив. Так? Зараз буде ще один квест цікавий. О. Знаєш, ну, підкаже воно зараз саме. Я думаю, що нас не забанять, тому що ми не будемо це слухати в ефірі, так, щоб відкрито, так? Ну, причому, Юля
танцює. Знаєш, в мене я таке враження, що перепис населення робив. Так. Що це буде? Віталій Козловський, знаєш? Я? Так? Ну, квест. Я люблю тебе, люблю без тями. Як ти думаєш, хто автор слів? Да говори уже. Іван Франко. Пошла читать. Может, я прямо с эфира уйду. Просто що для розуміння, так? Це популярний хіт, і ніхто з молодняка навіть не хотів задумуватися, що це Іван Якович Франко. Бо я коли запитував, кажу, як думаєте, хто автор слів? Кажу, Віталій Козловський автор слів. А насправді Іван Франко. І ми отак от, якщо все отак от піднімати на поверхню, то контексти важливі. Контексти важливі. Так. Так. Будемо рухатися вперед. В школі вчать же, човен давайте ще. Леся Українко Роман написав. Роман, ви програли 1 мільйон. Як, знаєте, під кришечкою коли було, ти програв хату. Там. Так що підписка на канал, вподобайка, на Мінвіта онлайн так само. Нам гроші Збройним силам України. Ваша активність, вона важлива. Юлія Зима танцює. Юлія Зима, правильно, Freedom Ballet. Дякую адміністратору України Media Network. А я не знав, хто танцює. Я ще раз кажу, Юля танцює. Це не караоке зі Скрипіном і човен один в каної. Слухайте, включіть Артема Пивоварова, це ще один є тепер сучасний співак, він з Харкова. Минають дні, минають ночі. Я знаю про цю пісню і був здивований, що він, власне, класика теж поклав на музику і популяризує. І я йому віддаю завжди належне, він дуже талановита молода людина. Може, ти такої не знаєш, Артема Пивоварова? Напевно, знаєш. Знаю. Так. Но только не спрашивай, кто автор. Так це ж я ж не для того, щоб тебе, тебе копнуть десь, ні, тому що вгадай, цікаво, тому що це хіт, реально це хіт, один з хітів. І ніхто не задумується, хто автор слів. Тобто ви в школі, як марудно в школі, давай, розказуй вірш, знаєш. Плюс, смотри, я не слушала, я сразу скажу, что ты знаешь, что любая попсовая музыка, даже украинская, она для меня всегда будет на втором плане после рок-музыки. Я очень люблю рок. И украинский. Це я знаю. Так, я такой, я рок-н-ролльщик, совершенно чёткий. Я не знаю, хіпі чи панк ти більше. І то, і друге. І то, і друге. І це так і є. Якщо хтось погано знає Лену, то вона хіпі і панк, це правда. Так. В неї, гляньте, що руки розфарбовані. Не будемо розпитувати, нехай це буде квестом на майбутнє. Індійська мантра. Окей. Підходить. Дивись, є ще у нас один, я не знаю, як ти ставишся до Лаврова. Смішно. Це, так би мовити, міністр закордонних справ Російської імперії, тобто Московської імперії. Ясна річ, що він іде у нас у віконечко, Дім, і ти можеш з ним робити, що хочеш. Можеш його зробити зовсім маленьким. Отаким во. Отаким во. Бо він гівно ще те. 21 відео, послухаємо, що він несе зараз.
Ну що чекай? Давай. Одновременно призываем наших друзей, Африканский союз, настойчиво потребовать от Запада отмены незаконных односторонних санкций, подрывающих необходимую для мировой торговли транспортно-логистическую инфраструктуру, что создает риски прежде всего для уязвимых слоев населения. Голос Африки должен быть услышан. Я сейчас поясню, что смеюсь. Всех друзей у Лаврова остались африканские. Браво, Оркостан. А следующее обращение будет: закликаю наших друзей, этих самых пингвинов Антарктиды. Потому что не будет уже и Африки. Ну, вот, что тут сказать? Думаєш, звідки взялася мавпяча віспа? Отже вона. Отже він носій мавпячої віспи. Голос Африки должен быть услышан. До цього нас переконували, що Донбас не встане на коліна і треба услышати голос Донбаса. Розумієш, як акценти змістилися? Розумію. Голос Африки должен быть услышан. Наши африканские друзья. Наши сирийские друзья. Наши африканские друзья. Ну, русня. Русня не міняється. Русня не міняється, і це добре, тому що це свідчить про відсутність еволюції. Тобто Дарвін ліг і спить. Ну, с одной стороны, Дарвін добро. в летаргічному сні. Так, с другой стороны, идиоты непрогнозируемые. Вот это тяжелее. Це є такий варіант, і я тепер схиляюся. Вони далі почали говорити про ядерний вибух, про ядерний удар і так далі. Це 57-ма картинка, будь ласка, покажіть нам її. Вона прекрасна вся в своїй досконалості. 57-ма прекрасна картинка. І це не вигадка, це правда, це такий заголовок. Стало известно, что бандеровцы готовились сбросить атомную бомбу на Брянск. Боже ж мой. Ти розумієш, що у нас є ядерна бомба тепер? Так, Бандеровцы бандеровцы. ядерную бомбу. на Так а что тебя на удивляет, если для них Бандера жив? Бандера жит? Жив! А, господи. Жив! Це... Они считают, что Я он розчув жив. з першого разу. Насправді це просто був невдалий стендап. Дивись, я просто для ідіотів, ну для їхніх ідіотів, треба брати, вчити географію, не тільки історію, а географію, взагалі бути в контекстах. Бандеровці збирались збросити ядерну бомбу на Брянськ. Ми йдемо на карту, дивимося, де у нас знаходиться Брянськ розташований. Ось він тут розташований, правильно? Ну, давай, я все прощу. Десь, треба бути ідіотом, щоб не розуміти географію. Брянськ, ось, він прикордоння України і Білорусі. Якщо навіть тут ядерну бомбу скидають, навіть такої малої потужності, тут буде 10 кілометрів просто епіцентр, а 30 кілометрів це буде як, власне, Чорнобильська зона. Тобто, куди буде вітер іти в цей момент, я не знаю. І ніхто не знає. Він може піти сюди, сюди, сюди або сюди. Тобто тут є прикордонні країни, які обов'язково в будь-який спосіб постраждають. Це ж вам не обстріл Воронежа, так? Тобто, якщо вони погрожують зараз, що вони скинуть ядерну бомбу на Київ, ну скажімо, то це точно зачепить Білорусь і той самий Брянськ, Курськ, Орел. І це, в принципі, буде загальноєвропейська катастрофа. Це треба бути ідіотом в першому скликанні. Москва не так далеко, як вам здається. Тому що коли вибухнула Чорнобильська атомна електростанція, то все це понесло через Білорусю туди вгору на північ. В общем, Брянском не отделаются. Гзар пише, є мапа вітру. Є, але вітер, ви не можете його скерувати вручну. Що от тепер сюди давай вітер. Розумієте? Він щодня міняє напрямок, керунок і так далі. Це не, воно так не піде, що воно все отак от встало і стоїть. Одним стовпом. Це неможливо. Якщо до нас приходять пилові бурі з Африки, вже про яку згадав Лавров,
то що годі говорити про ядерний Ну, вибух? то как ты думаешь, зачем они в своей лжи выбрали Брянск? Ну, есть же какая-то логика или никакой? Ні, там логіки Ну, то, что ти- нема, ну, ти навіть своя не- какая-то. Не, я знаю, что нема. Ну, вот они же ляпнули Брянск. Вот что, почему Брянск? Це написало брянське видання. А, Це в Брянську, у них просто пердаки просто Брянське палають. видання. То, соответственно- Бандеровці собирались бросить ядерную бомбу на Брянск. Ну, от сам заголовок, це піздець уже повний. есть, вот мы вчера глядели буквально, они каждый день выдают такие новости ебанариума называются. А, ну так, це чи ж він колекціонує так. таке щоранку. Так. Тут його не треба вставати двічі. У мене теж є для них, в принципі, новини єбанаріуму. Чи ж не ображайся, але я покажу. Значить, дивимося, це 62 відео. Воно в віконці, але маленьке не роби, там треба все розгледіти нормально. – 62. Дімон, ну. Ну, чого ти? Хай буде вже так. Що? Вот. Новості Іванаріума. Новости ебанариума. Ну, так, от вони. В мене таких багато може бути, ти знаєш. Так там их много вообще. Ты любое видео включи, и оно такое. Ну, Таке. Там є різні люди, там Ну, опитування, знаєш, завжди опитування можна скомпілювати так, як тобі зручно. Ну, тобто опитування на вулиці – це взагалі найстрашніша штука, яку редакційні настанови BBC радять не використовувати. Тобто не зловживати. Радіо Свобода цим зловживає, багато хто зловживає. Тобто можна його підверстати так, що всі будуть тобі відповідати однотипно і хоч в один, що в інший бік. Так що ми... Я знаю одно такое оппозиционное так называемое издание, называется Белсат. Оно любит так делать, белорусское. Вот так выпустили видос и назвали «Украинцы поддерживают Лукашенко». Было такое не так давно. Аж 3 человека, к которым они подошли, которые сказали вообще другое. Причем 2 там бабушка с дедушкой, да, которые сказали, что когда-то было неплохо. Они взяли, сделали такое 3 опрошенных, без вопроса. Так що от так. Ну, от Інгеборга Дапкунайте у нас є, я не знаю, це глядач або глядачка, пише старе відео, але топ. Ну яка різниця, старе воно або нове? Там, думаєте, щось помінялося? Нічого. Ну, от Лавров це було нове відео. Ну, таке враження, що він застряг в далеких 80-х. Голос Африки должен бути услышан. Ну, ти йоб твою мать. Ну, це йому так відповіли там, на Московії. Я так не скажу. Ну, живут они в своей параллельной реальности. У них ничего не меняется. Голос Африки должен быть услышан. Они в коммунистических своих парадигмах. Они говорят, у них язык такой, он так заточен, он так устроен. Он по-другому у них не двигается. Я не знаю, по-другому двигается язык только у Маши Захаровой. Еще смешнее. Ну что? На що ти зараз? Ну, Я уявляю, як рухається язик Маші Захарової. Знаєш, ну це по Маші Захаровій, в принципі, це препарування жаб на уроках біології. Цим займається Рома Цимбалюк. Не я. Я Він знаю, там ну, фахівець. просто Лавров у меня ассоциация с Машей Захаровой. Ну правильно, понимаешь? але препаруванням займається Рома Цимбалюк. Він в цьому фахівець, я в цьому не фахівець. Я не люблю коперсатися в жабах. Я колись, знову особиста історія, один раз в житті я був садистом. Я запхав жабі, як з друзями, соломинку в дупу, і ми їх надували і кидали далі в ставок. А вони ж надуті, вони не можуть, знаєш так, вони щось лапами і пірнути не можуть. Один раз. Це було один раз. Більше я такого не робив. А це зараз камін-аут такий конкретний, що я садюгою був один раз. А Більше я так не наблюдала роби, недавно во дворе в Ужгороде, куда вышла Машенька поиграть, как детки мертвых птичек делали им могилки и ставили на них цветочки. Я практически заплакала. Почти, поскольку я человек сентиментальный и Значит, такой ты людина, рефлексирующий. Вот так. Ти бачиш? Вот так. Так, давайте ми будемо рухатися теж далі. І у нас є прекрасне відео, і воно прекрасне в чому? Що це йдеться про британський сухпай, ну сухий пайок.
Не те, що от цих московитів, тобто бурятів ненавчених, сюди відправили з простроченими сухпаями, а йдеться про британський сухпай, це 6 хвилин 50 секунд, так би мовити, розпаковка прекрасна, 68 відео, і ми його дивимося на весь екран, красиво. Друзья, всем привет! Мы сейчас находимся в лесу, на позициях. И нам сегодня выдали британские сухпайки. Вот такие. Здесь написано «Паляниця». Добовий раціон 2500 кілокалорій. Зроблено у Великій Британії. Слава Україні! Тобто у нас Велика Британія от, виготовляє отакі сухпайки. І в цьому відео я покажу анбоксинг цього чуда. Поїхали. Итак, мы раскрываем этот пакет. И постепенно я буду доставать и показывать, что здесь. Итак, первое. У нас какой-то Irish Steve. Ну, пацаны уже ели, поэтому я уже сразу скажу, что Г, а что хорошее. Здесь получается это типа жаркое мясо, картошка и морковка, может что-то еще. В принципе съедобно, но сказать, что вкусно, никто не сказал, что пальчики оближешь. Но я думаю, что если ее разогреть, вкусовые качества будут намного лучше. Итак, вот эта первая баночка у нас типа жаркое с мясом. Следующее у нас вот есть такая интересная штука. Carnet beef. Что вы понимали, это у нас как тушенка, только перемолотая и запрессованная. Вот уже пацаны ели. Здесь открывается вот ключик такой. Открывается вот так и снимается крышечка. Вот так она выглядит. Вот эта жижа. В принципе холодная, ну ели, вот видите, не доели. Меньше чем полбанки съели и не это. Грубо говоря, тушенка. Чуть-чуть пересоленная, жирноватая, но в принципе есть можно. Тоже, если разогреть, вкусовые качества намного лучше. Так, это у нас две такие я достал. Дальше у нас идут типа вкусняшки. Итак, у нас шоколадка. Черный шоколад. Но хочу вам сказать, что здесь 50%. Что у нас 50%? Какао. Поэтому на черный шоколад она не смахивает, как сказали пацаны. Это жалкое подобие нашего свиточа. Но свиточ намного вкуснее. Это, кстати, не реклама. Дальше у нас идет орешки. Арахис, миндаль, кешью. Фундук. И фундук. Да, хочу вам сказать, что в принципе они немножко, как по мне, сыреватые. Я люблю такие, чтобы они были хрустящие, они для меня мягковатые. Но все равно вкусные, не прелое, не цвелое, все хорошее. Кстати, хочу сказать, что на всех банках мы все просмотрели срок годности. Срок годности самый минимальный это до 26 сентября 2022 года. Максимальный это то, что идет в железных банках до 2026 года. Поэтому со сроком годности, в отличие от сухпайков орков, у нас все в порядке. Так, орешки. Дальше мы достаем. У нас самое вкусное, что все сказали. Бэквелл здесь написано. Это типа наггетса, это вкуснятина. Здесь перемолотые фрукты, белый шоколад, еще какая-то прослойка. Блин, ветер будет задувать, извиняюсь. Все в полевых условиях снимается. Вот эта штука самая вкусная. Все съели, никто не поделился, потому что вот это реально вкусно. Дальше что у нас идет? Это у нас идет фрут flower drink. То бишь это по-нашему юпи. Засыпается на пол-литра. Ну по вкусу это что-то среднее между ситром, мохито и лимоном. Что-то такое. Кстати, очень вкусная, освежает и бодрит. Супер. Вот эта штука классная. Она идет на пол-литра, там на 600 грамм максимум.
Если меньше разбавить, она будет немножко консистенция поплотнее. Хорошая штука, это да. Дальше у нас идет Маквелхаус, это у нас типа мак-кофе. Тоже пили, обычное мак-кофе, все в порядке, с сахаром, молоком и кофе. Вкусно, тоже good. Следующее. У нас идут таблетки. Таблетки такие, это у нас для воды. Чтобы, допустим, зачерпнули воду из реки, добавляется одна таблетка на литр воды. И она полностью его обеззараживает, и вы можете пить. Что хочу сказать, когда ее бросаешь, в принципе, на вкус особо не влияет. Есть, конечно, вкусовое качество, но по запаху такое ощущение, что вы пьете воду с бассейна. Просто хлорка какая-то. Ну, главное здоровье, поэтому этими запахами можно как бы и пренебречь. Итак, у нас идет 10 таблеток для обеззараживания воды. Так, ну и в комплекте у нас идет 2 вот такие вилки. В принципе, они прочные, проверяли, все нормально, есть можно, если у вас нет своей ложки там, или вилки. Обычно на войне едят все ложкой, потому что если привозят еду, то это на 100% это будет каша. Пшеничная, рисовая, пшенная, ячневая, какая угодно, но это будет обязательно каша, поэтому с собой всегда есть ложка. Вот такой у нас сухпайок от Британии для воинов ЗСУ. Я считаю, что в принципе достойно, есть можно, с голоду на сутки мы здесь не умрем. Нам приятного аппетита, а вам мира и добра. Не забываем подписаться, поставить лайк и поделиться этим видео, потому что впереди очень много полезных видео в военное время. Всем счастливо, слава Украине, ну как всегда, Путін гандон. Я не знаю, як на такі відоси реагувати. Ясна річ, якщо ви хочете підписатися, підпишіться на його канал. Під час війни робити такі відео, знаєш, і хочеться сказати, ви харчами перебираєте, ну як? Балованно мне сразу хотелось там в Ну процессе. так, не шоколад, не Альошка ж уже. Не Алешка, и не 15-го года срока. Ну, все одно цікаво, тому що розбирає і читає все так неправильно. Так от сидиш і, господи, стю, пінац. Ну, навіть я не знаю так, щоб добре англійську, але я так би не читав. Але от за завзяття можна поставити вподобайку, так? От за його завзяття, що він це от досліджує. Але, в принципі, смішно. Так. Ну, у меня же тоже тут идет чат, потому что на наш канал, поэтому я можно отвечу на некоторые вопросы. Да. Трансляция на Миновито? Да, на Миновито идет, Ничего поэтому собі. глядят белорусы и Шановное есть вопросы. господарство. Так, Подписаться. поставить подобайки. Так. Бігом причому. От я ж не знав, що на Міновіто йде ретрансляція. Ну окей, нехай буде. Так вот, я как раз скажу пару белорусских новостей, которые касаются Украины. Другие, безусловно, я говорить не буду. Так, ну, сегодня в Верховную Раду внесли законопроект об изъятии собственности Беларуси за соучастие в российской агрессии против Украины. Ну что тут скажешь, это прогнозируемая штука. Я вітаю просто всі білорусі. Угу. Ви, білоруси, мирні люди, серцем отдані родної землі. Це прекрасно, але це поганий гімн. Мирними не можна бути в цей час. То совковый. Нас смотрят национально ориентованные белорусы, европейски ориентованные, поэтому задается вопрос, офис пророссийской оппозиции открыт в Киеве, офис Светланы Тихановской. Они задают этот вопрос, я просто сразу озвучу, что это... Сейчас, можно я минуту отвечу на этот вопрос? Это не важно. Вот вообще не важно. Я хочу сказать, что просто есть у всех ощущение, когда мы находимся в Беларуси, есть ощущение, что есть какая-то единая политика партии правительства. Да? Вот Украина разрешает или не разрешает, такого не бывает. Украина демократическая страна. Здесь офис может открыть кто угодно. Это правда. Вот и все. Офис Тихановской никак в Литве, он не финансируется
никак, ни из какого бюджета Украины. Любой человек может приехать и открыть офис. Вот и все. Пусть делают, что хотят, а мы будем делать, что должно. Вот то, что я хотела сказать. Если будет открыта их агентурная сущность, так она будет совершенно явно и очевидно, их, безусловно, выгонят. А по большому счету в Украине очень многие понимают, что это за люди, у них создана определенная репутация. Это особенно, кстати, было заметно несколько дней назад, там, после ее выступления. Поэтому я бы так не переживала и не воспринимала это вот как что-то такое. Все, я все сказала. А ти що ти все обмежуєш в часі чи що? Ну, до Тихановської ставитися серйозно не можна геть зовсім. Тому що вона, я хочу вам нагадати просто перебіг подій, коли вона виїхала з Білорусі, в який вона спосіб виїхала, мені невідомо. Лукашенко стверджує, що вони її, в принципі, доправили до кордону і випхали за межі. Можливо, це і так, я не знаю, я там участі не брав. Если бы он не хотел, она бы не выехала. Ну, Она находилась в кабинете Ермошиной. Оттуда подъехала машина, ее вывезла. Ты же понимаешь, что если бы Луке надо было, она бы не вышла из этого кабинета. Вот и все. І вона давала потім інтерв'ю Белсату, там, де вона сказала, що вона не вважає себе обраною президенткою Білорусі. Було перше інтерв'ю у Вільнюсі. А потім помінялася риторика. Потім вона вже народний лідер, потім вона вже на себе чіпляє шильдик, що я там обрана президентка. Потім була картинка, де вона ніби приймає присягу на Конституції з гербом, який придумав Лукашенко, тобто відродженим радянським. Там взагалі каша така, що от як показував розпаковку, оцю, от, там фарш, я не знаю, що гречка. Там шоколад Алешка. Вообще Шоколад в голове. Алешка. Там Хорошо. шоколад Алешка вперемешку с Підійде шоколадом шоколад Альошка. Аленка. Коти, що за перегони? Ну вот, Йода поэтому пробіг. вкус приходит во время еды, захотелось стать президентом, а что красиво жить не запретишь. Ну, і вона довго не могла в неї, так як у Віллі Вонка, оце от, знаєш, от, застрягало. Так, Віллі Вонка, так. Вона не могла сказати, що Крим це Україна дуже довго. От. І зараз оці от всі намагання десь примазатися, ще раз, є національно орієнтовані білоруси, ми їх знаємо поіменно і особисто. Вони люди прекрасні, тому що вони цінують, що таке Білорусь. Вони не завжди білорусомовні з огляду на обставини, в яких перебувала країна. Ви це теж маєте собі давати раду. Це не Україна, це трошки інша зовсім ситуація. Є ті, хто примазався, а є ті, хто існує на гроші Московії і є спецпроектом для того, щоб встановити контроль над Білоруссю, для того, щоб її не втратити. До тих належить Тихановська, Бабаріка, Цепкала, як ще цю, Колєснікова. Колєснікова, ну це кабінет Бабаріки. Я не розумію, що це кабінет Бабаріки. Бабаріка сидить евентуально в тюрмі, але я не переконаний, що він сидить в тюрмі. І я. Я думаю, що він якраз в якомусь санаторії перебуває, розумієш, щоб не мучився. Просто взяти під контроль та й все. Я знаю, хто сидить в тюрмі. Сидить Кім Самусенко, наш глядач. Оце я точно знаю. Ніколай Автухович, Гундарь, сидять про реально так. Про Автуховича щось згадали тепер, що так, тепер це актуально. І я хотів би, якщо білоруський контекст, показати вам фотографію 58. Будь ласка, подивіться на цю персону. Це, значить, мешканець Ліди, це таке місто в Білорусі, і він полковник авіації з Білорусі, котрого збили на сході України. Ось цей суперчмоня виходить, разом з російським генералом. Це, щоб не виникало питань, а чому має бути колективна відповідальність білорусів, власне, за те, що відбувається в Україні. Ну, тому що вони є співучасники. Звати його Ніколай Марков, 55-го року народжений. Він... Так, дивлюсь просто... Николай Марков, уроженец Новгородской области, выпускник Черниговского высшего военного авиационного училища, летчика 1976 года, служил в ВВС СССР в Казахстане, Восточной Германии, в белорусских поставах и Лиде, где был штурманом полка. Работал в Африке. У нас все сбегается просто в одну кучу. И Африка, Алешка, и все подряд. Ну и помнишь, мы вчера говорили про
часть, которые были в вагнеровцах. Еще бы очень хотелось, всегда есть выход, не все, то, за что меня ругают, там, клянут, не все способны быть героями, но есть всегда вариант просто уволиться и не делать, и не обслуживать. Кто-то же обслуживает этих людей, которые приходят и отправляют, не людей, а так, вот этих, которые отправляют посылки, там, да, или заходят в кафе, или в магазин и прочее. Вот сегодня увидела, знаете ли вы, где россияне массово оформляют свои картки, визы, там, мастер-карт? В Беларусі. Ну, ще в Казахстані, але Казахстан сказав, знаєте, сюди їхати не треба, ми вам картку видавати не будемо, тому що Казахстан максимально тримається на відстані, говорять, що є просто другорядні санкції. Якщо є країна, яка сприяє обходити санкції, вмикаються другорядні санкції проти тієї країни, яка сприяє. І Казахстан, типу, ні, знаєш, як в анекдоті, сюди не срать, сюди не на. Знаєш, та анекдот цей? Знаю, так. Про дівчинку, якої була морда як жопа. Я немножко по-другому, но суть Вам так. розкажу, щоб вам було веселіше. Значить, дівчинка в неї була тваж, ну тобто обличчя як дупа. І вона така, і в школі дражнить, і вона приходить до мами, до тата, каже, скажіть, будь ласка, мене що, обличчя як дупа? Вони, та ні, доця, ти така красива, ти надзвичайна. І вона така не вірить, і те вся така заплакана, і там от люк, там сантехнік сидить в люці. І вона, дядя, скажіть, в мене правда обличчя як дупа? Сюди не срать, сюди не срать. Так вот, да, потому что Центробанк белорусский пока не под санкциями. Вот что, между прочим. І... Ну, це для мене питання, чому ні? Тому чому що ні? мало Потому б, що... там мало б іти причепом, тому що Білорусь не є незалежною державою на сьогоднішній момент, і у нас з 99-го року це союзна держава. Тобто це не те саме, за великим рахунком. Незважаючи, що в Білорусі в обігу білоруський рубель. Ну, це крем для жопи Мася, перепрошую. Тобто це нічого не означає. Все так, но мы уже слышим разговоры по поводу того, чтобы Лукашенко сделать Беларусь, дать ему некоторые поблажки за транзит зерна в Европу. Поэтому я думаю, что часть санкций... Знову чорну дірку роблять? Білоруські креветки? Так, я думаю, что повторення. Да. Ну, вчера было заявление ООН и некоторых американских там специалистов, представителей и так далее, если дело. И об этом уже заявляют в Евросоюзе. Ну, в общем, все вот так. Традиционно. В этом смислі. Так, давайте розрядимо ситуацію. Є все ж таки поезія незламних, 46-те відео. Це не буде вірш, це буде пісня насправді. Це роблять актори театру імені Франка. Якщо ви вчора не вимкнули нашу трансляцію, коли ми вже з Аленою попрощалися з вами, то там був концерт. Як на мене, прекрасний концерт, тому що ми просто слухали, не дивилися, не обов'язково дивитися. І те, що ми чули, це було прекрасно. Тобто у нас такий саундтрек вечора був. І ми від цього не відмовлялися, тому що люди талановиті, вони на своєму фронті, театральному. Ми теж на інформаційному. Де лічильник дім, я питаю. Дмитро, де? Вот. Треба підписатися на канал, на Ukrainian Media Network, поставити вподобайку, так само на Мінавіта онлайн, якщо ви дивитеся нас зараз там ретрансляція. Є інший спосіб, ми перевіряємо, чи працює воно працює, я дивився. Аплікуха на iOS і буде написана, якщо я не помиляюся, на Android, буде теж лінк, і на веб можна дивитися lanet.io/scripting, там треба авторизуватися через Facebook, Google+, або просто пароль, тобто імейл, пароль або телефонний пароль. Але все одно, поезія незламних, це зараз буде... Пісня у нас до новин лишається 5 хвилин якраз, а пісня триватиме 2 хвилини 26 секунд. Потім ми красиво перейдемо вже на Назара Задарія. Іван Залузький. Чуєш, мій друже, славний юначе. Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло підем за Україну і бити
битися будем за землю рідну, женемо серця геть, страхи й тривоги, і впевнено йдем до перемоги. Ворог лукавий йде на Україну, щоб повернути край наш в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герб скривавий з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Україну і битися будем за землю рідну. Женемо серця геть, страхи й тривоги, і впевнено ідем до перемоги. Сміло ж до бою, брате, рушаймо, землі святої врагу не даймо. Жереб щасливий за край вмирати, а не в кайданах вік звікувати. Ми сміло в бій підем за Україну і битися будем за землю рідну. Женемо серця геть, страхи й тривоги, і впевнено йдем до перемоги. Новини. У нас новини, та новини будуть, а як же без новин? І що сказати? Що новини? Що? Раз так пару хвилин. Дивись, 2 буде. хвилини до новин. Так. 2 хвилиноньки. Дякую за пісню, будь ласка. Тут вийшли, мені почали влаштовувати, що вчора концерт, це було дуже гучно, вони під подушкою ховалися. Я сподіваюся, наші глядачі під подушкою не ховалися. Ну, тому що тут було просто громко. Я Де чесно громко? скажу. Ми ж не тут були. Ну, Ми ж на веранді були. дуже гарно. Красиво. Гарно. Комусь подобається, комусь не подобається. Слухайте. Не подобається, не дивіться, не слухайте. Подобається, будь ласка, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал. Це дуже важливо. Я не бачу, щоб лічильник крутився. От просто що зупинилося? Завтра 27 травня. Завтра Всесвітній день розуміння, краси і день смерті Паганіні. Завтра день народження Романа Ну, Скрипіна. це люди знають, бо в Вікіпедії це навіть написано. Хоча раніше там Я була же думаю, помилка. що всі починають утро з Помилка. Вікіпедії почитати про... Ні, раніше була помилка, писало, що 25 травня. Там була помилкова інформація, ну там 27 насправді. 27 травня 1973 року, о 18 годині вечора, значить, я сказав все, що думаю світу про світ. Це були не матюки. Тобто Рома вийшов на світ і сказав «Смерть москалям». Я так не казав. Зважаючи на свою непросту біографію історію, я б так не міг сказати тоді. Мелодія приспіви використовували в совєтських піснях. Можливо, ми вас і ознайомлюємо, в принципі, з піснями, які у нас поцупили оці падлюки. І це не перший сьогодні приклад, і не останній. Далі новини у викладі Назара Задарія, який геніальний інформаційник і трактувальник монологів московитів. Слава Україні! В етері новини. Через московитів частково підтопило Нову Каховку, а Херсон під загрозою, передає Генштаб Збройних сил України. Олексій Громов, заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил, повідомив: окупанти не докладають жодних зусиль для підтримки захоплених об'єктів у безпечному стані, що може призвести до екологічної катастрофи. Наразі на захоплені окупантами Каховські гідроелектростанції скидаються великі обсяги води, оскільки не працюють 2
агрегати, які окупанти не дають змоги відремонтувати. Це вже призвело до часткового затоплення Нової Каховки, Набережної та місцевого парку. Під загрозою є навколишні села та окуповане місто Херсон. Бої на сьогодні досягли максимальної інтенсивності. Ворог штурмує позиції наших військ одночасно на декількох напрямках. Попереду нас очікує надзвичайно складний і тривалий етап боротьби. Треба розуміти, що це війна і, на жаль, втрати з нашого боку неминуче, розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. ЗСУ знищили московицький блокпост на дорозі з Бахмута до Лисичанська. Про це розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Зацитую його слова. Було чоловік 50. Їм навіть вдалося закріпитися на якийсь час. Навіть якийсь блокпост поставили, але це був ситуативний успіх. ДРГ, там частина залишилася уже навічно. Блокпост розбитий, їх відкинули. Трасу тепер не контролюють російські війська. Не контролюють. Проїхати по трасі навіть не лотерея 50/50, вже 80/20. Доїхати з Бахмута в Лисичанськ колосально складно, наголосив в етері телемарафону голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Над Сумами сьогодні опівдні наші сили протиповітряної оборони збили ворожу ракету, повідомив Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Також окупанти обстрілюють Харків. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілів 7 людей постраждали. На жаль, 4 є загиблих. Інформація ще нині уточнюється. Про це в Телеграм повідомив Олег Синягубов. Також московити будують вже 3-ю лінію оборони на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, розповів в етері Крим Реалії представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. А ще в наших воїнів є новітні саморухомі гаубиці FH-70 калібру 155 мм. Уже нищать вони ворога на передовій. Навчений екіпаж може робити до 6 пострілів за хвилину, тобто 1 постріл за 10 секунд. Впевнений, що наші боги війни, артилеристи це так і роблять. У FH-70 є така особливість, там є двигун Volkswagen об'ємом на 1700 кубічних сантиметрів, який живить гідравліку гармати при переведенні її в бойовий стан або згортанні. Крім того, цей двигун дозволяє FH-70 цій гаубиці смертоносній переміщуватися самостійно, без тягача на дальність до 20 км на низькій швидкості. Тобто FH-17 причіпна, але все ж таки саморухома гаубиця. А тепер новини оборонпрому Росії. Це просто якісь... Реально, я не знаю, як це назвати. Давайте разом зараз будемо дивитися. Московити ховають іскандери за допомогою спеціальної хімічної пропітки. Хіміки, мамки її, дивіться. Искандер перебазировался из укрытия к стартовой позиции. Сейчас начнут поднимать ракеты. Но я хотел бы обратить внимание на другое. Вся установка затянута маст-сетью. Это не только визуальный камуфляж. Материал пропитан специальным химическим составом, который нейтрализует радиоволны от локаторов ВСУ. И фактически установка становится невидимой для разведки противника. Пропітка, яка наноситься на маскувальну сітку, і вона захищає там щось, бляха, від радіохвиль. За ВДВ. Повітряно-десантні сили РФ від початку вторгнення в Україну брали участь у кількох серйозних тактичних провалах. Йдеться у звіті розвідки Міністерства оборони Британії. Серед таких провалів у розвідці називають спробу наступу на Київ через аеродром Гостомель у березні, просування на Ізюмському напрямку, що застопорилося з квітня, а також нещодавну невдалу переправу через річку Сіверський Донець. І там полягло 400 орків, за даними New York Times. Доктрина РФ передбачає участь ПДВ, тобто повітряно-десантні війська, у найскладніших операціях. Десантні війська чисельністю 45 тисяч осіб, справді багато, складаються здебільшого з професійних контрактників. Члени цього елітою та отримують додаткову оплату.
Кажуть в Міноборони Британії. У розвідці ще британські вважають, що неправильне використання ПДВ в Україні показує, як значні інвестиції Путіна в Збройні сили за останні 15 років призвели до дисбалансу в армії. Давайте дивитися на цих чмонь, циркачів, як, коротше, це ПДВ їхні, дивимось. Цей чувак з нунчаками мені найбільше подобається. Нунчаки у військах, це просто жесть, це просто жесть. Це якби наші просто військові взяли, вийшли на фронт з шаблею і почали розмахувати. Ви уявляєте собі, яка б це була вражаюча ефективність. Я переконаний, я думаю, що якогось одного завалили б з такими нунчаками десь в полі в Сєвєродонецьку. Жарт. Ще цей бродячий цирк, далі будемо про нього говорити. Зеленський напередодні у зверненні сказав вечірньому, що російська влада ухвалила показове рішення, вони дозволили брати на контрактну службу людей старшого віку. Тобто молодих їм уже не вистачає, але бажання воювати все ж таки зберігається, каже Володимир Зеленський. І тут заступник міністра оборони Росії Панков пояснив, навіщо потрібне підвищення граничного, розповідав всяку цю ахінею з таким добре. І тепер цей вік складатиме до 50 років, але ми ж то знаємо, що справа не в віці і в їхній якості, про якість. Так, їх багато, це так і є, так, і цим вони забезпечують важкі бої для нас, але наші Збройні сили дають їм, як то кажуть, просратись. Дивимось. Можем брать граждан Российской Федерации и иностранных граждан на военную службу по контракту до 50-летнего возраста. А так то похуй, целофану на всіх вистачить. Берем бурятів, сліпих, глухих, заблудівшихся по житті, збитих льотчиків і наркоманів, уйобіч дефіцит, особливо лісних уйобіч, косолапих, а також моральних уродів. Давайте всіх, кого не жалко, а не жалко нікого, бо жалко у пчолки, імбіцили є, давайте ще. Ніщебродів давайте. Оце ж бо кістяк великої руської економіки. Схему через Білорусь розмутили, стиралки імпортні, унітази, електрочайники. Які там санкції, беушні стрінги, прокладки, свічки анальні, все в дом, все по ізбам. А як же ж без алкашів, запойних і начинаючих? Ох, мої любимки. Речь идет вот о какой категории военнослужащих. Это на самом деле правильно. Альошка. Чорний шоколад. Да, це він. Імпортозаміщення, я б так це назвав. Мабуть, це воно і є, так. Хоча Алена каже, що скосплеїли, вкрали в Білорусі ідею, прикиньте. Це просто жесть. Нічого свого немає в цих московицьких, як їх назвати? Цих просто московитів. Наших ворогів. Так. Підписуйтесь на телеграм-канал umn.ua, до речі, там буде більше новин, і фейсбук-сторінку ми теж ведемо UMN, і YouTube канал у нас є Ukrainian Media Network, туди теж треба підписатися, крутимо лічильник разом, вставте вподобайки під нашими відео, під цим і наступними відео. Наступна трансляція у нас буде... Так, у нас буде наступна трансляція, зараз скажу, о 20-й. Так що не пропустіть, а далі ефір продовжується. Роман Скрипін та Аліна Васильєва. Дякуємо, що дивитесь нас. Будьмо разом. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам.
после Все. Назара хочется паузу. Чого? А тому що, Мені цікаво, хто там в потому мене що в кімнаті круто. цей орудує щось. Щось там, я чую, хтось встановлює свої правила. Нічого, ми зараз розберемося. Окупант буде вигнаний з території України. Так. Є ще одна новина, здавалося б, що нам. Ну, оккупант в представлении, я поделюсь, допустим, моей дочке Маруси, не только должен быть выгнан с территории Украины. Мы перед выездом сюда, она засыпала и сказала: ой, мама, скоро будут бомбить Москву, и я буду бегать по улице и орать ура. И заснула с улыбкой. Причем я говорю: Маруся, а кто тебе сказал, что будут бомбить Москву? А как? Вот Ну, так. в цьому є питання, чи це буде, тому Не, що... ну я тебе представление Ні, ти ребенка правильно, просто ти говорю, правильно говориш, понимаешь? тому що це зараз не артикулюється, але Ну, так. чи Україна має право Я знаю. далі йти і гнати геть за обрію цих всіх, то має право, тому що це є війна. І ніхто не буде вертатися в кордони 23 лютого, тобто ні. Україна – це Україна, а там ворог він має бути покараний, тобто має бути капітуляція. Рано чи пізно. Хлоп собі щось там не фантазував, тому що людські долі складаються по-різному. Ну, скажімо, колишній президент Молдови Ігор Додон. От у нього просто прізвище, воно вже красномовне – Додон. І от його суд взяв і відправив під домашній арешт на 30 днів. Тобто такий запобіжний захід, це відео 69. Просто моральне задоволення отримуєш, я потім поясню чому. Все будет хорошо, победа будет за нами. Какой комментарий обязательно? Все буде хорошо, победа буде за нами. Я десь це вже чув. Ага. Від Медведчука, здається, чи що. Додон – це промосковський політик. Там взагалі історія Молдови, там Майя Санду, яка виявилася нерішучою, і це дуже, дуже дивно, тому що з такими зусиллями перемогти Додона, це колишній вже був президент, треба розуміти, що українські корупціонери пов'язані з молдовськими, що не дивно. І тут треба розглядати в контексті цього Придністров'я, про яке я вчора розказував вже його особливу історію, контексти. Там був такий Плохотнюк, це їхній олігарх, який пов'язаний, вгадаємо, з ким? З українським олігархом на прізвище. Ну, сьогодні ж у нас ми граємо, хто хоче стати мільйонером, Альон. Порошенко? Так. Порошенко. Хоч не будемо згадувати всує, що називається, так, тому що там був сприяння, режим сприяння, і от доля пріснопам'ятного і скандального судді Чауса, який зберігав гроші в банках 3-літрових, буквально закопуючи на городі. Ого. Як його вивозили і хто його вивозив. Це в нас буде ще маса сюрпризів, це все пов'язано з цими двома панами, які я вже згадав. Розумієш? Розумію. І потім Чауса витягали з Молдови, куди він ніби втік. І в трусах він, як мальчик, розп'ятий, бідненький мальчик, в трусах він пішов і прийшов в українське село. Там багато історій, це тільки початок. Це з Додоном, каже, да, ми побідім. До нього звертаються, між іншим, румунською, кажуть, там, домнулі Додон, це значить пане Додон. Ну, він щось відповідає російською, з якоїсь там причини, не знаю. Ми будемо скеровувати себе до завершення, але не для вас завершення. Для вас етер далі триває, і сьогодні це не останній етер, ви це теж запишіть собі десь на руці, будь ласка, розклад. Буквально, а де в мене розклад? Я що, його закрив? Я міг його закрити, і так я не зможу подивитися. А, ні, зможу. Тому що далі у нас сьогодні ввечері буде Ярослав Журавель і Лариса Волошина, так? Якщо я не помиляюся. 20... Ні, правильно. Олексій Мустафін, Сергій Наретін, це вчора була Волошина і Журавель. От. Так. Я не той день дивився, як завжди. Ну нічого, тому що на обрії старість, розумієш, тому що завтра день народження, 49, це вже не 18. І перед тим, як ми перейдемо до фінального блоку, подивимося відео, яке надано Генштабом, заголовок дуже гучний, ми знаємо, за кого воюємо. В такий момент
моменти, щоб не зійти з глузду, не поїхати в край, бо дійсно може стати страшно. Дивишся на природу, от біля мене літає джміль, слухаю метеликів, відчуваю вітер і нагадую собі, за що я тут б'юсь. Мої предки були не в бої, на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога, за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиви злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша брат. Мої предки пали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша брат. Мої предки пали землею, їм належала ця земля. І зубким началить основи, крізь віки однієї сім'ї. Невразливим пронесли слово, і вниз дали в легені мої. Охи моцна була порода, соловки Магадан Колема. Мої предки були народом. Хай не славою Бог нам з нею, як присягою наша блях. Мої предки вкладали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог нам з нею, як присягою наша блях. Мої предки вкладали землею, їм належала ця земля. Їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Читаю, і тут в чаті люди обурюються, хтось, кому знову Порошенко в штани насрав. Він сам собі, в принципі, я тут ні до чого. Так що, ну, просто є факти, які треба сприймати як факти, а не це не придумана якась додана реальність віртуальна. Я нічого не придумав, ні Плохотнюка я не придумав, ні Чауса не придумав, ні Додона я не придумав. Я ж не придумую цих всіх персонажів, вони ж самі дорослі люди. Навіщо я тут Так, про трубу правильно всі говорять, і здорові люди говорять про те, що треба, щоб було слідство і встановлено провину. Так розводити оце як гусенку водою, то інша робота. Люди хотят часто газету «Правда», понимаешь? Ні, так не буде. Так не буває. Завжди має бути верховенство права і справедливий суд. Ми про це вже неодноразово говорили. І ми чекали цього від всіх президентів, включно з тим, який зараз є очільником держави, він виконує свою роботу. Теж судова реформа – це нагальна історія і навіть під час війни. І не треба придумувати, що воно не треба вже після. Ні. Зараз або ніколи, тому що це надзвичайно важливий. Не на часі розгойдувати човен. Ніхто його не розгойдує гірше, ніж ті, хто є персонажами політичними, а ми журналісти. Тому підписка на канал, будь ласка, вподобайка на Міновіт онлайн. Далі будемо дивитися відео інших двох YouTube каналів. Зокрема, йдеться про Вавилон 13, на який треба підписатися, і так само підписатися на канал Тараса Білки, який каже вам не сцять. І не один день, а вже 92-й день аналізує психоемоційні стани. Дивимося Тараса Білку, потім дивимося Вавилон 13, поповнення у колекції сучасного мистецтва Геннадія Козуба. Знову-таки це документалістика, і треба бути уважним. Ясна річ, що ви можете подивитися окремо це на цих YouTube-каналах. Ми ж робимо компіляцію для того, щоб підтримувати ці YouTube-канали, інші YouTube-канали, які для себе відкриваємо, і взагалі YouTube-сегмент як нові медіа України. Так що вам всім гарного вечора. Олені, дякую за компанію. Не забувайте сипати українському війську грошенят. Так само звертаю вашу увагу на те, що ми про Харків Хелп і Одеська історія. Перемотайте або дивіться в мене ця картинка, вона вже є на Фейсбуці, я поставлю її в Телеграм так само. Так. Це йдеться вже про медичну допомогу.
Тому що там здебільшого йдеться про все, що потрібно для фронту, і це теж волонтери з Одеси. Так що будьте уважні, допомагайте кому можете і хочете допомогти. Далі Тарас Білка і Вавилон 13. Вам гарного вечора і слава Україні! Героям слава! Гарного вечора! Добрий ранок, ми з України. Несем стоїм Єбашем, ранковий розбір психоемоційних станів. І це вже 92-й день повномасштабного вторгнення денатуратів. І це не можна назвати людьми, це навіть не біосміття, це денатурат. Натуратного фізичного організму на українську землю. І з одного боку прогнозовано, з іншого боку, скільки ж не попереджай, все одно в це можна не вірити, поки не відчути. Падаємо в емоційну яму. Я не бачу насправді в цьому аж занадто серйозної проблеми. Да, звичайно, проблема є, емоційно-психічна. Якщо правильно читати свій стан і розуміти, що робити, то буде трішечки легше. 92-й день повномасштабного вторгнення лаптєвих окупантів на українську землю. Психоемоційний стан абсолютно прогнозовано у нас спускається і, на жаль, не повільно, а падає у нас в велику емоційну яму. Вилазити з неї, як правило, ми не можемо дуже швидко. Якщо дивитися, то в такому стані ми були аж, який там, 62-й день. До того ми були аж 41-й день війни. Ну, це зрозуміло насправді. Але що з цим робити? Причини цього падіння у нас нам зрозумілі. Дякую всім, хто заповнював ці анкети. Хоча я і так розумів, що ви в них напишете. Поїхали розбирати. Ключовими трансляторами стану цього падіння емоційного будуть цивільні сьогодні. У нас таке вже не раз було, таке часто буває. А та агорафобія. Стан вам уже знайомий, і багато хто мені писав, що вперше почули його з моїх розборів якраз. Я про нього теж до цих розборів всіх не знав. Він був, я пошукав і знайшов. Я про це розказував аж в 12-й день повномасштабного вторгнення. Сьогодні повне повторення цього стану детальніше. Атазагорафобія. У 12-й день війни ми її відчули дуже гостро. Що таке атазагорафобія? Це страх бути забутим або проігнорованим. І з'являється вона, як правило, в двох випадках. Перший випадок – це, якщо говорити про клінічні, психічні конкретно випадки, це коли у людини починаються ранні стадії деменції. Це не наш випадок абсолютно. Наш випадок пов'язаний зі сторонніми факторами, з тиском ззовні. І в першу чергу це, звичайно, хоча головним тригером на вас було, от я тут додам скрін, це обстріли Запоріжжя, яких раніше не було, тобто залишалися міста, які потужно, сильно не обстрілювали, зокрема цивільну інфраструктуру. Вчора таке сталося. Я пояснював у вечірньому випуску, що це тактика терору, будь-які терористи, терористичні організації, їхня головна мета не настільки навіть знищення масштабне там людей або, на їхню думку, їхніх ворогів, як фізичної сили, а конкретно стосовно цивільних, а конкретно залякування і посіяти паніку. Коли люди панікують, вони не здатні абсолютно жодним чином ухвалювати розумні рішення і мислити тверезо. Тому, коли людина в паніці, до неї можна застосувати будь-які іпсо, її можна посіяти, насадити будь-яку думку, і будуть іти як стадо за будь-яким інформаційним вектором. Це страшно, звичайно ж. Тому це причина того, що можуть бути обстріляні ціленаправлено об'єкти цивільної інфраструктури, туристичні центри, кінотеатри, ринки, магазини і таке інше. Хоча це на вас і спрацювало, ввечері іншим тригером було це. Туди наклалося все на цей головний тригер, і заяви президента Зеленського стосовно того, що завжди з'являються люди, які хочуть, щоб Україна поступилася територіями, і Арестовича багато хто там висилали мені вирізки ці, багато хто постив, я бачив в соцмережах, що він говорить про те, що Україна не встигає нарощувати темпи накопичення сили. А причиною цьому всьому це Міжнародний економічний форум, який відбувся в Давосі, Всесвітній економічний форум. І там серед інших виступав Кіссінджер. Кіссінджер працював держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що і він сказав, що для того, щоб досягти миру, Україна має поступитися частиною територій, які були тимчасово ненадовго окуповані, не підконтрольні Україні станом на 24 лютого. Це мова йде про Крим і про територію так званих наразі ОДНР, Луганська і Донецька області.
І це все почали дуже сильно розноситися. На фоні цього всього якраз розвивається атазагорафобія, тому що більшості людей цивільних здається, що про нас вже забули, що ленд-ліза недостатньо і він йде повільно, не все озброєння вже прийшло, а риторика і наративи в міжнародних засобах масової інформації, мас-медіа змінилися, політики, частина їх, продовжують насаджувати думку, що з Росією треба комусь миритися, що економіка світова від Росії залежить. Я вам нагадаю, що ще напередодні повномасштабного вторгнення, світового випорожнення, вони це русські називаються, терористи терористичної організації Росія. Я робив переклади, візуалізацію статті Харарі, мій улюблений дослідник. І тоді, коли наводив, я прикріплю ссылочкою це відео в описі, подивіться обов'язково, що у світу було всього-навсього два шляхи. Або цивілізований, або шлях джунглів, де перевагу завжди має сильніший. Сильніше зараз, емоційно принаймні, це Україна, тому що недооцінені були, а коли ти недооцінений і досягаєш певних результатів, тобі набагато легше надалі досягати і інших висот, тому що твій противник залишається деморалізованим, не розуміє, що від те ще можна чекати. І тоді якраз треба було задуматися і цивільним нашим в тому числі, що нас очікує надалі. Оце нас очікує. Так, повернемося до Кіссінджера. Хто такий Кіссінджер? Я впевнений, що коли ви читали ці його заяви про те, що Україна має поступитися частиною території, ви прочитали або почули тільки те, що це людина, яка колись працювала держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Навряд чи хтось навіть погуглив далі його біографію. А це людина, яка дійсно працювала держсекретарем США при двох президентах, якщо ви таких пам'ятаєте, при Ніксоні і при Джеральді Форді. Пам'ятаєте таких президентів? Бо я не дуже. І Кіссінджеру 98 років. Я не виключаю, що це у нього може бути старческий маразм і проча хуйня. Люди старої закалки, політики, вони завжди дивляться на все з точки зору якогось недолугого пахуїзма і з точки зору нерозуміння того, що відбувається в реальному світі. Я таким людям, в принципі, не довіряю. В такому віці прислухатися до людей радниками можуть бути тільки люди, які здали принаймні якісь психічні тести на спроможність тверезо мислити. Тому оцю хуйню я б не розганяв, але це важливий емоційний гачок і для мас-медіа в тому числі, які женуться за хайпом, і це, безперечно, рознесено і українськими, і європейськими, і американськими, і запорібрічними засобами масової інформації. Тому що там далі йде продовження тої заяви, що весь світ має припинити прагнути повної поразки Росії, бо це приведе до нових війн. Що, блядь? Якого хуя взагалі можуть з'являтися такі думки у людини, яка в здоровому розсудку перебуває? Без знищення повного запорібрічного терористичного государства Росія може бути загроза нових воєн з боку них же. А от, блядь, як це цитата ця важлива, да? Нет чоловіка, нет проблеми. От нема кацапів, нема війни в Україні. Все, сука, предельно ясно. Тут нехуй думати взагалі. І атазагорафобія, коли з'являється, і ми боїмося, що про нас забудуть, зміниться наратив, зміститься фокус уваги з одних наших проблем на інші. А у нас проблема одна, по суті, це русські. Що тут робити? Треба повертатися і чіплятися за свою пам'ять. Це передивлятися і свої старі фотографії, в тому числі, і якісь спогади свої. Більше говорити на відсторонені теми, занурюватися в свої глибини пам'яті і просто згадувати дуже приємні моменти, абстрагуючись трішечки, не надовго і не вийде у вас 100%, хоча б 10 хвилин приділіть цьому всьому від тих подій, які сьогодні відбуваються. Не факт, що стане набагато легше це все переживати, але відкинеться бажання розповсюджувати свій настрій на своє коло спілкування, в тому числі на військових, тому що це от зараз дуже важливий і ключовий фактор сьогоднішнього дня. Військові відчувають виправдання. У військових теж нічого нового, але сьогодні виправдання буде ще більш загостреним, виправдання перед цивільними. І тут важливий емоційний посил на рівні спілкування, пояснюю. Таке відчували вже. І виправдання перед цивільними. Пояснюю. Песимістичний настрій, який посіяний у цивільних на фоні атазагорафобії, на фоні всіх інших переживань, коли спілкуються з військовими, це якщо вірити військовим, з якими, а в мене нема причин їм не вірити, з якими я спілкувався особисто сьогодні, коли вони спілкуються зі своїми рідними в телефонних розмовах, в месенджерах, замість першого питання «як справи?», ну це питання, яке по умовчанню у нас є,
Наступним іде, що так все пропало, що так все погано, чекаємо наступу, що нас забули, що немає зброї, а Захід, а ти бачиш. І замість того, щоб людину підтримати, яка знаходиться в окопі, яка знаходиться на лінії фронту, продовжується сіяння оцієї паніки і негативного настрою. Причому атазогорафобія так само є певні симптоми вже медичні, я сподіваюся, ви їх не відчуваєте. Це надмірне потовиділення і пересушені руки від нервів. Подивіться на свої руки і відчуйте, наскільки у вас потовиділення. Якщо ці симптоми є, то я би радив вам взагалі, крім слів підтримки, нічого не говорити своїм знайомим, принаймні сьогодні. Тому що виправдовуватися доводиться не тільки за свої дії, а взагалі ставати терміново експертами прямо під час телефонної розмови або текстування в месенджерах і пояснювати, що не все так погано у нас, бо у нас дійсно не все так погано, але доводиться знаходити якісь аргументи не завжди правдиві. Що відбувається? В гіршому ж випадку доводиться підтримувати цивільних, щоб знаходитися з ними на одній лінії, тому що наступний аргумент цивільних військовим: а на що ти мені пиздиш? Бо я дивлюсь новини, я, знаю краще тут, ніж ти там в окопі, що у вас там є. І тому доводиться вибирати всього два шляхи. Або виправдовуватися за весь світ фактично, або шукати емоційну прив'язку, щоб бути на одній лінії. І бути на одній лінії на одному настрої – це ще гірше. Тому у нас і виникає емоційна яма. Ну а у Лаптєвих посилення ненависті. Лаптєві завдяки своїм же ЄПСО, у них посилення ненависті. Здавалося б, що не можуть вони нас ще більше ненавидіти, але можуть. Мені здається, це просто ми недостатньо їх ненавидимо. Тому що зараз розповсюджується вже ЄПСО і будуть розповсюджуватися надалі стосовно того, що начебто запорібрічні уєбани, шатуни тайожні, отруєні смертоносним вірусом руської ідеї. Вони сьогодні розносять в ЗМІ і в соціальних мережах. Головний наратив – це те, що Росія готова до переговорів, Росія так само хочуть миру, але Україна відкидає всі можливі варіанти і наводиться якраз підтвердження цього, ці всі заяви з Давосу. Але не впадайте ні в який ступор, ні в яку паніку, бо нам своє робити. Власне, не з цим стоїм їбашем. І так вже 92-й день. Подумайте про те, що я сказав, будь ласка. Не сійте свої песимістичні настрої в спілкуванні з військовими. Цим ви дуже сильно сьогодні допоможете. І черешня вже скоро піде. Раз, два, три. Оп. Все, пока я все. Я мойщик. Я мою стекла. Только на батарею не наступай. 30 баксов. 30 баксов? Ты мне не говорил, что я должна тебе 30 баксов за то, что ты помоешь окно. Понятно. Поверніть праворуч. Ой-ой-ой, смотри, церковь тоже побила. Это спак с солдатиками. Мы тут любили гулять. Ух ты, она как завелась. За 200 метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
О! Блядь. Твою мать. Что стало с рисом за 2 месяца? Я варил его вечером 23-го Тиму на завтрак, на утро. О, пидорасы, Саке не одолели. Она жива. Вот больше переживал очень за нее. Стаса нету, но как же он был прав. Встречу с потолком. Ну вот так. Вот так вот. Все. Забрали. Вижу. А искусство не тронули. Это хорошо. О, игрушечки детские. Да. Фактурка серьезная. О, это на полу лежало. Вот здесь кровать, смотри, сложилась вообще. Вот здесь кровать стояла полноценная. Вот просто, вот тут вот мы с малым спали ночью с 24 числа. Вот, глянь, вообще ничего нет. Ну ладно. О! Вот это главное, что не взяли. Это моя тюбетейка. Любимая. Я в ней был на всех симпозиумах. Так. Ну что, такое все будем разбирать. Завтра выкидывать кучу. Вот это тоже на место поставим. Пока позаматываем скотчем. То есть проводка ну, как бы поломана, но не оборвана. Катюша, Катенька, Катя. Кать. Нет,
2222. Похоже, топили картинами. Это не мое. Военторг. Ребята. Военторг. Рост 176. Что это? Танкиста какого-то или что? Ватник, блин. Короче, ты понял, как у них? У них, значит, идет ватник обязательно, потому что ж без ватника ж, блядь, нельзя никак. Смотри. Видишь? Ватник, а потом сверху на него пристегивается фуфо, такая курточка. Ну, типа, ты не ватник. Ну, типа, конспирация такая, знаешь, косят под такого чувака в черном. Все банально. Все очень просто. Загорел магазинчик наш у дома. Это детский сад был. Детский сад. О, шапочка моя.